Механічний годинник завжди під заводом Wiener Triangle. Годинник має доволі цікаву форму корпусу. Виглядає дуже ефектно. Корпус та браслет йдуть зі сталі. Застібка з фіксатором. Щоб відкрити, спочатку підіймаємо цей фіксатор, ось так, і натискаємо на кнопочки з обох боків. Та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо, затискаємо зверху та закриваємо ось цей фіксатор. В такому випадку браслет, застібка тримається дуже надійно і просто так випадково не розтібнеться. Налаштування годинник дуже простий. Виймаємо штифт, що знаходиться в нас збоку, до кінця, ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення.